Провокаційні обстріли сил антитерористичної операції не припиняються. За минулу добу російські окупаційні війська 22 рази обстріляли позиції Збройних сил України. На Приморському напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем та великокалібрних кулеметів противник накривав морських піхотинців поблизу Павлополя. По позиціям у районі Гнутового ворог гатив з мінометів калібру 120 мм та автоматичних гранатометів, а по опорних пунктах поблизу Водяного застосував 82-мм міномети та протитанковий гранатомет. По захисниках Широкиного та Лебединського вів вогонь зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку позиції сил АТО у районі Авдіївки противник обстрілював з гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру. По опорних пунктах поруч населеного пункту Зайцеве ворог вів вогонь з озброєння бойової машини піхоти та гранатометів. По захисниках шахти Бутівка противник відкривав вогонь з великокалібрних кулеметів, а по оборонцях Миронівського – з автоматичних гранатометів. На Луганському напрямку по позиціях поруч Катеринівки противник застосував міномети калібру 120 мм та автоматичні гранатомети. Опорні пункти у районі Новоолександрівки ворог обстрілював зі стрілецької зброї. За минулу добу двох українських захисників було поранено.